Bonjour mes amis, enchanté de vous voir. Leçon 42. Продовжуємо вивчати 4 розділ, Unité 4. І наша тема сьогодні – Le repas bon appétit. Сьогодні у нас вже 6 заняття розділу, Leçon 6. Повторимо дієслова, які вивчали минулого заняття. Pouvoir. Je peux, tu peux, il peut. Nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent. Vouloir. Je veux, tu veux, il veut. Nous voulons, vous voulez, ils veulent. На минулих заняттях ми з вами розглянули 6 дієслів 3-ї групи, вивчили їх відмінювання та випадки вживання у мовленні. А сьогодні у нас лексично-розмовне заняття. Продовжуємо працювати з лексичною темою «Le magasin». Вже на практиці будемо використовувати ці дієслова, зустрічати їх у текстах та діалогах. Сподіваюсь, ви будете відразу їх впізнавати. І вам буде вже зрозумілий їх переклад. Отже, ваша задача на сьогодні, працюючи з текстами, обов'язково звертати увагу на дієслова. Та, звичайно, завдяки текстам збільшувати свій лексичний запас. Сьогодні дамо відповіді на такі питання. Скільки разів за день ви їсте? Combien de fois par jour mangez-vous? Що ви їсте на сніданок? Le matin. Prenez-vous le petit déjeuner? Та що ви їсте взагалі? Qu'est-ce que vous mangez? Перше питання. Combien de fois par jour mangez-vous? Combien de fois? Скільки разів? Французькою приймання їжі, їжа взагалі – це le repas, le repas. Це слово об'єднує, включає в себе сніданок, обід, підвечірок та вечерю. Починаємо вчити нові слова. Сніданок – le petit déjeuner, le petit déjeuner. Обід – le déjeuner, le déjeuner. Підвечірок – le goûter, le goûter. Вечеря – le dîner. Ще раз – le petit déjeuner, le déjeuner, le goûter, le dîner. Exercice 1. Давайте подивимось та розкажемо про те, як харчується Том. Що він їсть та о котрій. Він снідає о 8. Il prend le petit déjeuner à 8 heures. Він обідає о 12:30. Il déjeune à 2h30. Він їсть підвечірок. Il prend le goûter à 4h15. Він вечеряє. Il dîne. Il dîne à 20h30. За цим прикладом, використовуючи дієслово prendre, їсти, пити – це одне з його значень. Розкажіть про себе, коли, о котрій ви їсте. Протягом дня. Початок кожного речення ви бачите. Moi, je prends. Продовжуйте. Чи снідаєте ви вранці? Le matin. Prenez-vous le petit déjeuner. Розглянемо перший діалог, розмову, який містить у собі нову лексику. Будьте уважні, розглядаємо кожне речення. Розмова між матір'ю та 2 дітьми. Том, на сніданок хочеш шоколад? Том, pour le petit déjeuner, tu veux du chocolat? Ні, я не п'ю шоколад. Non, je ne bois pas de chocolat. У вас є чай? Vous avez du thé? Я віддаю перевагу чаю. Je préfère le thé. Так, звичайно. Oui, bien sûr. Oui, bien sûr. Ти будеш цукор? Tu prends du sucre? Tu prends du sucre? Так. 1 ложку, будь ласка. Oui, une cuillère, s'il vous plaît. Une cuillère. Ложка. Une cuillère. Марі, є апельсиновий сік. Marie, il y a du jus d'orange. Дякую, мати. Але я віддаю перевагу стакану води.
Merci, maman. Je préfère un verre d'eau. Un verre d'eau. Ось, а щоб поїсти, є хліб та масло. Pour manger, il y a du pain et du beurre. Il y a du pain et du beurre. Чудово! Parfait! Parfait! А чи можу я з'їсти трохи конфітюру, джему, варення? Je peux manger un peu de confiture. Так. Смачного. Oui, bon appétit. Bon appétit. Ви побачили, що багато нових слів, вони виділені. Давайте на них звернемо увагу. Ви зустріли у діалозі слово boire. Це дієслово третьої групи. Розглянемо його відмінювання. Разом. Je bois, tu bois, il boit. Я п'ю, ти п'єш, він п'є. Je bois, tu bois, il boit. Ми п'ємо. Ну, buvons, buvons. Ви п'єте, vous buvez. Вони, ils boivent, boivent. Ще раз. Разом. Je bois, tu bois, il boit. Nous buvons, vous buvez, ils boivent. Запам'ятайте. Також у діалозі зустріли три вирази. Bien sûr, звичайно, bien sûr, bien sûr. Parfait. Bon appétit. Bien sûr, parfait. Bon appétit. Ще нові слова з діалогу. Ложка. Une cuillère. Une cuillère. Стакан. Un verre. Un verre. Масло. Le beurre. Le beurre. Beurre. Варення. La confiture. La confiture. Une cuillère. Un verre. Le beurre. La confiture. Розглянувши нові слова, ознайомившись із діалогом, ви вже готові його сприймати. Тому ще раз читаємо, повторюйте за мною кожне речення. Tom, pour le déjeuner, tu veux du chocolat? Non, je ne bois pas de chocolat. Vous avez du thé? Je préfère le thé. Oui, bien sûr. Tu prends du sucre? Oui, une cuillère, s'il vous plaît. Marie, il y a du jus d'orange. Merci, maman. Je préfère un verre d'eau. Voilà. Pour manger, il y a du pain et du beurre. Parfait. Je peux manger un peu de confiture? Oui, bon appétit. Потренуйтесь, відтворіть цей діалог обов'язково з використанням нової лексики. Exercice 3. Дивлячись на малюнки, скажіть, що діти їдять на сніданок. Dites, qu'est-ce que Marie et Tom prennent au petit déjeuner? Et toi, а ти? Le thé, le chocolat, le jus d'orange, un verre d'eau можна об'єднати одним словом. Les boissons – напої. Les boissons. Boire – пити. Boisson – напої. Boire, les boissons – однокореневі слова. La confiture, le beurre, le pain. Оберіть та побудуйте речення. А що зазвичай взагалі їдять на сніданок у різних країнах? Давайте розглянемо. Angleterre, Англія, Angleterre. Читаємо разом. Le thé au lait, l'œuf, le pain grillé. Чай з молоком, яйце та підсмажений хліб. Або грінка. Le thé au lait, l'œuf, le pain grillé. Альмань, Німеччина. Читаємо. Le pain, le beurre, le fromage, le jus de fruits. Переклад зрозумілий. États-Unis. Об'єднані Штати. États-Unis. Le jus d'orange, le café, les céréales au lait, le jambon, le pain. Les céréales au lait – це пластівці з молоком. Le jambon – шинка.
le jambon. Далі, le crème, le thé, le café, les petits pains, оладки, les petits pains. Спробуйте об'єднати цю таблицю у речення та побудувати розповідь. Qu'est-ce qu'on mange? Що їдять? Qu'est-ce qu'on mange pour le petit déjeuner dans les pays? У різних странах. Les pays. Parlez français. До нашої лексичної теми додамо розгляд граматики, а саме артикль. Які ж артиклі потрібно вживати поряд із продуктами? Звичайно, існує кілька випадків. Перший. Коли ми говоримо про наше ставлення до чогось. Мені подобається j'aime, мені не подобається je n'aime pas, я віддаю перевагу je préfère, я обожнюю j'adore. Після цих слів завжди використовуємо означений артикль le, la, les, означений артикль. Читаємо приклади разом. J'aime le fromage, je n'aime pas le lait, je préfère l'eau, j'adore les bananes. Завжди означений артикль le, la, les. Дієслово manger – їсти щось. Стосовно продуктів, після цього дієслова завжди використовуємо частковий артикль. Частковий. Що це означає? Ви з'їдаєте частку. Je mange du fromage. Тобто ви з'їли шматок сиру, але не всю голівку. Тому ви обов'язково du fromage. Du fromage або ви можете зробити уточнення. Je mange un morceau de fromage. Я їм шматок сиру. Tu manges de la confiture. De la confiture. De la – частковий артикль. Це позначає, що ви з'їли кілька ложок, порцію конфітюру. Не всю банку відразу. De la confiture. Або уточнюйте. Tu manges une cuillère de confiture. Ти з'їв ложку, одну або дві варення. Отже, чоловічий рід. Du, жіночий, de la, частковий артикль. Позначає частку продукту, яку ви з'їли. Шматок. У заперечних реченнях я не їм. Je ne mange pas. Ти не їш. Tu ne manges pas. Іменник втрачає свій артикль. Le, la, les втрачає. Його не потрібно використовувати. Лише de. Je ne mange pas de fromage. Я не їм сиру. Tu ne manges pas de confiture. Ти не їш варення. Без артиклю. Заперечна форма. Розбираємося далі. Дієслово prendre у даному випадку це синонім дієслова manger. Ви вже знаєте, що prendre стосовно продуктів ми можемо перекладати їсти або пити. Тому після нього теж використовуєте обов'язково частковий артикль. Дивимось приклади з тими ж самими іменниками. Je prends du fromage. Я їм сир. Du – частку сира, частку. Або je prends un morceau de fromage. Tu prends de la confiture. Ти їш варення, частку варення, частку, порцію. Або tu prends une cuillère de confiture. Те ж саме стосується і заперечної форми. Je ne mange pas de fromage. Tu ne prends pas de confiture. Лише de, без артиклю, який вказує на рід іменника. Дієслово boire – пити, ви вже знаєте його відмінювання, теж стосується приймання їжі – пити. Тому після нього теж частковий артикль. Дивимось приклади. Я п'ю молоко. Je bois du lait. Je bois du lait. Частковий артикль du позначає, що ви випили, наприклад, склянку або пляшку молока. Але не все молоко що є у вас вдома або в магазині. Тобто порцію. Je bois du lait. Je bois un verre de lait. Un verre de lait. Склянку молока.
Я не п'ю молоко. Je ne bois pas de lait. Je ne bois pas de lait. Те ж саме правило, що стосується дієслів manger та prendre. Далі. Він п'є воду. Il boit de l'eau. Частковий артикль de l'eau. Або il boit une bouteille d'eau. Une bouteille d'eau. Пляшку води. Він не п'є воду. Il ne boit pas d'eau. Il ne boit pas d'eau. Зверніть увагу на стовпчик справа. Ви бачите тут слова, які позначають кількість продукту. Beaucoup – багато, beaucoup. Мало – peu, peu, мало, peu. Занадто – trop, trop, занадто, тобто дуже багато. Достатньо – assez, assez. Після цих слів завжди використовуємо прийменник de. Повторюйте. Beaucoup de, peu de, trop de, assez de. Читаємо приклади. Він п'є багато води. Il boit beaucoup d'eau. Він п'є мало води. Il boit peu d'eau. Занадто. Il boit trop d'eau. Trop d'eau. Достатньо. Il boit assez d'eau. Il boit assez d'eau. Дієслова стосовно приймання їжі ми розглянули, а зараз дієслово acheter – купувати щось стосовно продуктів. Після дієслова acheter використовуємо артикль неозначений. Неозначений un, une, des. Un, une, des. Читаємо приклади. Я купую яйця. J'achète des œufs. J'achète des œufs. Я не купую яйця. Je n'achète pas de. Je n'achète pas de. Тобто у заперечній формі теж лише прийменник de. Далі. Він купує банани. Il achète des bananes. Він купує кіло бананів. Il achète un kilo de bananes. De bananes. Лише de. Не потрібно de, la, les, de bananes. Наступні речення повторюйте за мною. Il achète beaucoup de bananes. Il achète peu de bananes. Il achète trop de bananes. Il achète assez de bananes. Ви бачите, слово банан стоїть у множині, але воно поєднується за допомогою прийменнику de. Без «с» – de banane. Ми з вами зараз розглянемо всі випадки вживання артиклю перед продуктами, а потім все узагальнимо в одну таблицю і вам все стане зрозуміло. Наступне дієслово – vouloir – хотіти. Після нього використовуєте частковий артикль du, de la. Наприклад, я хочу сиру. Je veux du fromage. Він хоче варення. Il veut de la confiture. Ми хочемо води. Nous voulons de l'eau. Nous voulons de l'eau. Заперечна форма. Лише прийменник de. Я не хочу. Je ne veux pas de fromage. Il ne veut pas de confiture. Nous ne voulons pas d'eau. Узагальнюємо те, що ви почули. Після дієслів manger, boire, prendre, vouloir використовуємо частковий артикль. Перечитайте самостійно ще раз приклади. Manger, prendre, boire, vouloir. Після слів j'aime, je préfère, j'adore, які передають ставлення ваше, використовуємо означений артикль le, la, les. Після слова acheter – купувати неозначений артикль un, une, des. Та ще раз повторимо слова, які вживаються обов'язково з прийменником de. Він завжди в однині. Beaucoup de, peu de, trop de, assez de. Exercice 5. Додайте потрібні артиклі. Потренуйтесь. Підглядайте у таблицю.
Виконуйте завдання, робіть помилки, перевіряйте себе та виправляйте помилки. Вам все вдасться. Потім перевірте обов'язково себе. Екзерсіс 6 має таке ж саме завдання. Додайте потрібні артиклі. Виконуйте також самостійно та перевіряйте себе. Екзерсіс 7. Розмовна вправа. Використовуючи дієслова «je mange» – «я їм», «je bois» – «я п'ю», розкажіть, що ви їсте та п'єте на сніданок, на обід, на вечерю. Правильно вживайте артиклі. Тренуйтеся розмовляти французькою. Сьогодні у нас досить насичене заняття, тому я вам пропоную ще попрацювати з текстом, який має назву «Le goûter» – «Підвечірок». Як завжди, спочатку знайомимось із текстом, розбираємо його. Перше речення. Коли французькі школярі повертаються додому о 4 або о 5 після обіду, вони голодні та приймають підвечірок, їдять. Тому що вечеряють вони тільки о 8. Отже, підвечірок – це приймання їжі між обідом та вечерею. Читаємо речення. Quand les écoliers français rentrent à la maison à 4 ou à 5 heures de l'après-midi, ils ont faim et ils prennent un goûter parce qu'ils dînent seulement à 8 heures. Seulement à 8 heures. Лише о 8. Нові слова. Rentrer – повертатися. Rentrer. L'après-midi – після обіду, в день. L'après-midi. Seulement. Seulement. Наступне речення. Вони з'їдають шматок хлібу з шоколадом або печиво, або фрукт, або йогурт. Il mange un morceau de pain avec du chocolat, ou des biscuits, ou un fruit, ou un yaourt. Вони п'ють чашку шоколаду, et ils boivent une tasse de chocolat, стакан соку фруктового, un verre de jus de fruits, або Кока-Колу, ou de Coca-Cola. Розглянули цей текст, а зараз попрацюйте самостійно. Спочатку повторюйте кожне речення за спікером, а потім, як завжди, намагайтеся прочитати весь текст разом із спікером. Якщо швидкість для вас завелика, робіть паузи. Maintenant, lisez chaque phrase après la speakerine. Le goûter. Quand les écoliers français rentrent à la maison à 4 ou à 5 heures de l'après-midi, ils ont faim et y prennent un goûter, parce qu'ils dînent seulement à 8 heures. Ils mangent un morceau de pain avec du chocolat ou des biscuits, ou un fruit ou un yaourt. Et ils boivent une tasse de chocolat, un verre de jus de fruits ou de Coca-Cola. Nous lisons le texte « Le goûter ». Suivez sur le livre. Le goûter. Quand les écoliers français rentrent à la maison à 4 ou à 5 heures de l'après-midi, ils ont faim et y prennent un goûter, parce qu'ils dînent seulement à 8 heures. Ils mangent un morceau de pain avec du chocolat ou des biscuits, ou un fruit ou un yaourt. Et ils boivent une tasse de chocolat, un verre de jus de fruits ou de Coca-Cola. Екзерсіс 8. Попрацювавши із текстом, я
Думаю, що ви вже його навіть запам'ятали, щоб переказати. Дайте відповіді на такі питання за текстом. Я навмисно не перекладатиму ці питання, спробуйте це зробити самостійно, дати відповіді, а потім вже перевіряйте себе. Екзерсіс 9. Наостанок познайомимось із веселою піснею за нашою темою. Je te dis, я тобі кажу, bon appétit, смачного. Tu me dis, ти мені кажеш, bon appétit. On se dit, собі кажемо, bon appétit. Et moi aussi, а я також, merci. Прослухайте ще раз цю пісню та заспівайте. Вона вам обов'язково підніме настрій. Écoutez la petite chanson Bon appétit que Natacha Jagot chante pour vous. Chantez comme elle. Bon appétit. Je te dis bon appétit. Tu me dis bon appétit. On se dit bon appétit. Et moi aussi, merci. Bon appétit. Je te dis bon appétit. Tu me dis bon appétit. On se dit bon appétit. Et moi aussi, merci. Нові слова сьогоднішнього заняття. Перечитуємо їх ще раз. Le repas, le petit déjeuner, le déjeuner, le goûter, le dîner, boire, une cuillère, un verre, le beurre, la confiture, les poissons, les céréales, le jambon. Une fois, bien sûr, parfait, bon appétit, grillé, beaucoup de, peu de, trop de, assez de, rentrer, l'après-midi, seulement. Впевнена, що половину з них ви вже точно запам'ятали. Попрацюйте ще трішки та запам'ятайте всі слова. Les devoirs – ваше завдання, звичайна нова лексика, будувати розмовні діалоги, виконати всі вправи та перевірити себе. La révision – відповіді до вправ заняття 42-го. Exercice 5. Читаєте разом зі мною, перевіряєте себе та слухаєте переклад. Au supermarché, il achète des tomates, de la farine, du café, du thé et des oranges. Сьогодні я їм рис та овочі. Aujourd'hui, je mange du riz et des légumes. Мати бере 3 ложки цукру, 2 склянки борошна для пирога. Maman prend 3 cuillères de sucre et 2 verres de farine pour le gâteau. Батько приносить великий пакет печива. Papa apporte un grand paquet de biscuits. Я не люблю полуницю, я надаю перевагу вишням. Je n'aime pas les fraises, je préfère les cerises. Exercice 6. Читаємо разом. Дякую, я не хочу соку. Merci, je ne veux pas de jus. У цьому компоті забагато цукру. Dans cette compote, il y a trop de sucre. Мати кладе трішки мало солі до салату. Maman met peu de sel dans la salade. Я їм багато цукерок. Je mange beaucoup de bonbons. У мене достатньо яєць для салату. J'ai assez d'œufs pour la salade. Exercice 8. Répondez aux questions. О котрій французькі школярі повертаються додому? À quelle heure les écoliers français rentrent à la maison? Les écoliers français rentrent à la maison à 4 ou à 5 heures de l'après-midi. Чому вони їдять під вечірок? Pourquoi prennent-ils un goûter? Ils prennent un goûter parce qu'ils dînent seulement à 8 heures.
Що вони їдять на підвечірок? Qu'est-ce qu'ils mangent au goûter? Au goûter, ils mangent un morceau de pain avec du chocolat, des biscuits, un fruit ou un yaourt. Що вони п'ють? Qu'est-ce qu'ils boivent? Ils boivent une tasse de chocolat, un verre de jus de fruits. О котрій вони вечеряють? À quelle heure ils dînent? Ils dînent à 8 heures. Comment s'appelle le grand magasin sur la photo? Ви здогадалися, яка назва магазину на фото? Le magasin s'appelle Monoprix. На наступному занятті ми ще попрацюємо із дуже цікавими лексичними текстами за нашою темою, а потім узагальнимо все, що вивчили за 7 занять цього розділу. Будемо складати розповідь, вчитися розмовляти французькою за цією темою. Буде цікаво. Обов'язково приєднуйтесь. Je vous attends. Bonne chance!